Поміж підприємств, які працюють на території транспортного вузла ТІС, є і будівельники. Це підприємство транспортні технології ТІС. Тут здійснюють комплекс будівельних, монтажних, ремонтних робіт на об'єктах транспортної інфраструктури ТІС та на підприємствах, які працюють в даному регіоні. Штат, а це близько 120 осіб, представляє весь колір спеціалізованих робочих спеціальностей, про які багато молодих людей знають хіба що з фільмів радянської епохи, розповідає директор підприємства Едуард Хижняк. В основному це спеціальності – це водителі, крановщики, машиністи, це строїтелі, монтажники, це бетонщики, арматурщики, це спеціалісти по мехообробці, це коря-фрезеровщики, шліфовщики, ну і також слісаря-зборщики, слісаря-строїтельні. Це підприємство створено у 2007 році, коли почався інтенсивний розвиток інфраструктури транспортного вузла. Тут відповідально поставилися до підбору кадрів, тому і робота виконується завжди своєчасно та якісно. Про це говорить логотип підприємства транспортні технології ТІС. Три букви «Т», всередині яких перевернута піраміда – символ вічного прагнення до знань, розповідає Едуард Хижняк, керівник підприємства. У нас є плани на розвиття, у нас є перспективні проекти і, звісно, вопрос комплектації кадрів у нас завжди актуален. На підприємстві транспортні технології ТІС, як і на всіх промислових підприємствах країни, в дефіциті такі фахівці, як токарі, фрезерувальники, шліфувальники та зварювальники-монтажники. У нас є плани на розвиття, у нас є перспективні проекти і, звісно, вопрос комплектації кадрів у нас завжди актуален. Основний метод підготовки цих спеціалістів – це навчання на місцях. Таким от образом люди і отримують себе путівку в життя. Володимир Качков працює на підприємстві токарем вже 3 роки. Попри молодий вік, свою професію цінує і навіть любить. На думку Володимира, є в обробці металу щось, що підвищує самооцінку, дає впевненість у власних силах. Я її просто люблю, це моя професія. Даже хобби. Это просто интересная работа. Не каждый умеет этим заниматься. Менял профессию был, очень скучал, понимал, какая это хорошая профессия токарь. Працювати у транспортних технологіях ТІС зможуть ті, хто не полюбляє рутинну роботу, але готовий постійно розвиватися, вважає слюсар Олександр Іваненко. Интересно работать, сильно интересно. Во-первых, большое разнообразие работы, что не постоянно одно и то же, постоянно меняется, что-то новое, что-то мы постоянно для себя что-то изучаем. Ну, вот так вот, интересно. Найбільшим об'єктом, в будівництві якого брала участь компанія транспортні технології ТІС, став зерновий комплекс «Нептун Карго», розповідає директор підприємства Едуард Хижняк. Ближайшие 2 года мы в основном плотно были задействованы на проекте строительства МВ «Карго», где занимались строительством как складской части, так и инженерными сетями, коммуникациями, ну и причальными сооружениями. Транспортні технології ТІС – великі помічники транспортному вузлу при будівництві залізничних потужностей. В частности, по прокладке инженерных сетей, коммуникаций, водоотливных сооружений, водопропускных, электротехнической части, системы освещения. Іноді при проведенні земляних робіт фахівці підприємства транспортні технології ТІС знаходять деталі військової техніки. Так в офісі підприємства утворилася невелика експозиція, де кожна знахідка представлена як окремий арт-об'єкт, розповідає Едуард Хижняк. Это приборы наблюдения, тоже, которые были найдены здесь, в этой местности, в результате производства каких-то земляных либо строительных работ. Восстановлено, реставрировано и вот находится здесь в качестве такого вот эстетического элемента. Это вот элементы гусеничных цепей наших танков, начиная от военного периода, Т-34, Т-70, и уже заканчивая такими более поздними, это Т-44, Т-54 и элементы гусеничных цепей иных боевых машин. Є на підприємстві транспортні технології ТІС і власні інженери-проєктувальники, тому при бажанні замовника тут розроблять і всю необхідну проєктну документацію.